Ключове за сьогодні – енергетика. Дуже складна ситуація в Одеській області. Після нічного удару, удару іранськими дронами, Одеса та інші міста, міста і села регіону у темряві. Станом на цей час більш ніж 1,5 мільйона людей на Одещині без світла. Підключена лише критична інфраструктура і настільки, наскільки є можливість постачання електрики. Загалом російські терористи використали проти Одещини 15 шахедів лише за одну ніч на суботу. Ось це і є справжнє ставлення Росії до Одеси, ставлення до одесітів. Свідоме знущання, свідоме намагання привнести в місто катастрофу. Нашим захисникам неба вдалося збити 10 дронів з 15. Молодці. Все ж таки наші енергетики і комунальники роблять дійсно героїчні речі. За тижні відновлюючи те, що взагалі-то вимагало б місяців роботи. Я дякую кожному і кожній, хто працює, щоб повернути світло і зберегти енергосистему.